В ефірі програма «Цілком спортивна» і це значить, що настав час поринути у багатобарвний світ великого спорту. Минулі вихідні були дуже насичені різноманітними спортивними баталіями. І почнемо з найголовнішого – європейського жіночого волейболу. 1 жовтня Южненська ФСК «Олімп-Арена» приймала перший матч третього раунду відбіркового турніру Чемпіонату Європи 2017 між збірними України та Іспанії. Місцева торсида зуміла створити шалено яскраву волейбольну атмосферу, а обидва суперника подарували їм справжній волейбольний спектакль на майданчику. Перший сет. За шаленої підтримки трибун українські волейболістки виходять вперед та довгий час лідирують. 2-0, 10-7, 16-14, 19-17. Здавалось би, усе складається на користь нашої національної збірної. Але інша думка була у гостей з Піренейського півострова. Іспанки додали у захисті та нападу, і ось вже рахунок рівний – 22-22. А далі Джесіка Ріверо виводить свою команду вперед – 22-23. А Мілагрос Коллар завершує сет двома ейсами – 0-1 за партіями. Прикро, але не смертельно. Другий сет. Збірна Іспанії спіймала свою гру і повела у рахунку. Така картина спостерігалась на волейбольному майданчику практично до кінця партії. Хоча наша національна збірна намагалась далеко суперниць не відпускати – 21-23. А далі перед українськими волейболістками замайоріла надія переломити хід сету. Спочатку підопічні Гарія Єгіазарова зуміли продавити іспанський захист, а потім заставили помилитись на блоці досвідченого капітана команди суперниць Хелію Гонсалес – 23-23. Але на цьому фарт українок закінчився. Кінцівку партії взяли гості з Піренеї. У вирішальний момент капітан червоно-чорних чітко спрацювала в атаці і закономірні 23-25 на табло. 0-2 за партіями і Іспанія вже набрала одне очко в двоматчевому відбірковому протистоянні. Дуже прикрий і тривожний дзвіночок для українок. Третій сет і за рахунку 2-2 Гарій Єгіазаров випускає на майданчик замість Ганни Лісієнкової Анну Степанюк. Заміна виявилась вдалою. Анна прекрасно справилась з поставленим наставником української збірної завданням і стала найкращою снайперкою у складі жовто-блакитних, набравши в матчі 21 очко. Втім, виділяти все ж таки нікого не хочеться, адже на результат працює вся команда. Тим більш, що цього дня в яскраву гру національної збірної нашої країни зробила свій вагомий внесок і волейболістки Южненського «Хіміка». Анастасія Чернуха, яка з'явилась на майданчику ще у другому сеті, а усі наступні партії відіграла в основному складі, та здобула для команди 10 очків, а також центральна блокуюча Інна Молодцова, яка виходила на заміну в перших 4 партіях, а в 5-й грала зі старту. Окрім цього, южненським фанам було приємно знов бачити на рідному майданчику яскраву гру екс-волейболісток «Хіміка» Олени Новгородченко, Ірини Трушкіної, в активі якої 10 очків, капітана національної збірної Надії Кодоли, 15 балів для команди, та Тетяни Козлової, яка стала одною з тих, хто також зробив перелом у ході гри. В її активі 9 очків. А наприкінці третього сету Степанюк заблокувала потужну Коллар 24-23. Перший сетбол для України, а далі вже матчболи для Іспанії. Україна показала характер та прекрасний захист. І врешті-решт Світлана Дорсман пробила між рук блокуючих 29-27. 1-2 за партіями і в захоплюючий матч повернулась інтрига. Тим не менш, у наступному сеті іспанки, здавалося, впевнено прямували до перемоги в матчі з рахунком 3-1. Вони довгий час вели 12-6, 17-12. Переломили хід гри до гравальниці збірної України. Анна Степанюк своєю подачею знов дезорганізувала гру іспанок в атаці, а Тетяна Козлова та Надія Кодола ефективно спрацювали на сітці. Цікаво, що довгий час на подачі Степанюк українки грали без зв'язуючої. Замість Олени Новгородченка на передній лінії грала Надія Кодола. І цей тактичний хід Гарія Єгіазарова виправдав себе. 8 очок поспіль в одній розстановці набрали українські волейболістки – 20-17. І сет також знов за ними – 25-23 і 2-2 за партіями. У захопливому волейбольному трилері для вболівальників стало головне питання – чи вистачить жовто-блакитних на вирішальний 5-й сет та здобуття перемоги над гордими іспанками. Але не судилось, гості з Піренеїв об'єктивно виявились більш готовими до кінцівки матчу. На тайбрейку волейболістки збірної України відразу ж відпустили суперника – 3-7. Наздогнати вже не зуміли, хоча відчайдушно боролися за кожний м'яч – 12-15 та 2-3 в матчі. Свої коментарі стосовно захоплюючого волейбольного протистояння дали капітани обох збірних. Сьогодні гра не склалася в нашу пользу. Чуть-чуть перших дві партії в нас були помилки в кінцівках партій. Допустили чуть своїх помилок таких ось. Не хватило чи цих концовках. Молодці, що зібралися в інших двох партій. Ну, п'ята партія, це, опять же, я вже говорила, це як лотерея.
будемо розбирати, готуватися на виїзд, настроїмося на перемогу. Це був важкий матч, і ми, звичайно, задоволені перемогою. Наші шанси на вихід у фіналі рівні 50-50. Головний тренер збірної Іспанії Паскуаль Сорін не тільки поділився своїми враженнями від запеклого протистояння, але й дуже високо оцінив гостинну атмосферу нашого приморського міста. Я вважаю, що це був видовищний та цікавий матч для вболівальників. Ми показали хорошу гру і сподіваюся, що ми гратимемо так само добре і в повторному матчі. Ми дуже задоволені умовами, які були тут в Южному, і готель «Елада», і ФСК «Олімп» на рівні. Головний тренер волейбольної національної збірної України вказав на ті помилки, які привели до поразки його команду. Але впевнений, що шанси вибороти путівку до фінальної стадії Євро-2017 у його підопічних є. То, що бросилось в глаза в перших двох партіях, ми совершили дуже велике кількість ошибок. Особливо не дуже удачно ми зіграли на прийомі і в атакі. Но, несмотря на это, счет был достаточно ровный, и я считаю, что первая партия была достаточно предопределяющей, когда мы вели с отрывом в несколько очков и не добили брейковый мяч. И это несколько предопределило ход партии, и в следующих двух партиях, произведя замены в составе, игроки вошли в игру неплохо. В принципе, добавили немножко в атаке, и это сказалось. Ну, пятая партия, понятное дело, тут очень сложно что-то предугадать. Действительно, это лотерея, и то очковая фора, которую мы предоставили соперникам, ну, стала предопределяющей. Вот отрыв при счете, при переходе, и вот этот отрыв, в принципе, и сохранился. Вот. Ну, что еще сказать? Ну, я забыл, я поздравил бы моего визави с победой, и считаю, что вопрос пока что открытый. Игра достаточно ровная, плотная, и действительно шансы 50-50, я как бы разделяю мнение капитана. Отже, в матчі відповіді в Іспанії збірну України влаштує тільки перемога. Якщо українки виграють 3-0 чи 3-1, то вони стануть фіналістами Євро-2017. В разі перемоги 3-2 буде призначений золотий сет, який і визначить учасника чемпіонату Європи. Матч відповідь відбудеться 7 жовтня в Гвадалахарі. Вболіваємо за Україну та чекаємо від наших дівчат повернення зі щитом з Піренейського півострова.